звернулися до депутатів обласної ради з проханням привести тариф на послуги з теплопостачання, постачання гарячої води для населення до економічного обґрунтування. Вони надали свої розрахунки, і по тим розрахункам, з якими сьогодні знайомились депутати обласної ради, тариф треба підняти до рівня 47%. Ви знаєте, що держава пропонує, звернулася до органів місцевого самоврядування, які на сьогоднішній день встановлюють тарифи, звернулася з проханням не підвищувати тарифи, залишити їх на рівні минулого року. І є цілий ряд компенсаторів через збільшення ПДФО, яке залишиться в місцевих бюджетах, через акцизи і через субвенції. На сьогоднішній день є ці механізми, вони затверджені, але оскільки Полтава Теплоенерго і Лубни Теплоенерго є підприємствами обласного підпорядкування, то цей механізм не може бути використаний для цих двох підприємств. Тому депутати зараз прийняли звернення і рекомендували голові обласної ради і голові обласної державної адміністрації провести перемовини з урядом стосовно компенсаційних механізмів саме для цих двох підприємств. На цьому тижні, чи на кінець тижня, чи на початку наступного тижня відбудеться така нарада з представниками уряду, з представниками обласної державної адміністрації, обласної ради і комунального підприємства одного і другого. І цей механізм буде знайдено. На сьогоднішній така домовленість є, але чіткий зараз ми повинні проговорити чіткі цифри і чіткий механізм, яким чином держава компенсує цим двом підприємствам цю різницю, щоб депутати не приймали рішення про зміну тарифу.